Сьогодні у нас важливий день, до якого ми йшли дуже довго. Ми переїхали в інше місце. Поки не ясно, як тут все. В тому плані, що ми ще облаштовуємось і знайомимося з цим простором, і дивимося, що куди можна складати це, я дивлюсь на відео няня там. Але, ну, перше враження вийшло цікаве. Ми приїхали десь о 7 вечора сюди, тому що ввечері нам краще всім разом було їхати машиною, бо у нас донька з водочутливістю. І ми нормально доїхали. Ну, ми все позавішували ковдрами в машині. Хоч і вечір, але ліхтарі, світлофори, це все не дуже ок. І ми приїхали. Все темне, ми не могли включити світло. І ми зазвичай, ну і ми вже з лютого місяця вдома, у нас там, на іншій квартирі не включали ніякого світла. Коротше, ми в темряві сиділи, я намагалась роздивитися, що тут, як тут. Бо Саша їздив на всі перегляди, знайомився, і я так заочно по фоточкам одобрила варіант. І намагалася в темряві роздивитися сьогодні. Наче роздивилася, дуже сподобалось місце. Сьогодні тільки перший день, але прям цікаво, прям клас. Але ми коли поїхали, то через велику емоційність, велику кількість емоцій нового у Петри почалися судоми, а маленькі, які у нас дуже часто переходять у великий напад. І увечері перед сном вона таки перейшла у великий напад на кілька хвилин. І це трохи так. Ну, ми і так були на нервах і переживали саме за це. Але, ну, це сталося, і вже нічого не зміниш. Ми, в принципі, були готові. Але просто як таке завершення цього всього дня. Це було складно, тому що Саша вже 2 дні перевозив речі. Вчора такі маленькі габаритні, малогабаритні речі, типу іграшки, там посуд, частково, ну, все таке маленьке, коротше. А сьогодні вже були великі речі, там стіл, тумбочка, таке. І перевозив це все. І потім увечері вже нас забрав. І завтра ще, або завтра, або післязавтра планує поїхати ще раз. Для того, щоб вже остаточно забрати всі речі, поприбирати і віддати ключі від квартири. Насправді мені не віриться, тому що 3 роки. Рівно 3 роки ми там прожили, і це було місце, куди за перший домівок Петри у зовнішньому світі. Це перша моя справжня домівка в Литві після гуртожитку, ну, тобто така самостійна вже домівка. І, ну, загалом це все було дуже цікаво, цінно, але, мабуть,
ці кілька місяців, ну, вже більше, ніж півроку було важко. Тому що, ну, було дуже багато хорошого там, але так само там стався дебют епілепсії у Петра, наприклад. Це не пов'язано з місцем, але, тобто, різні спогади, зовсім різні. І коли сьогодні я на цих всіх переживаннях їхала у машині, ну, я сиділа ззаду з Петрою, то я не могла зрозуміти, що я відчуваю. Ну, ніби мені сумно, бо я туди не повернусь. Я це розумію, тобто я вже буду тут освоюватись. Але з іншого боку, все дуже легко. Мені здавалося, що я більш прив'язана до того місця. Але мені здається, що, мабуть, все-таки ні. А єдине, я говорила Саші, що я відчуваю, що та квартира — це така певна опора для мене. Була певною опорою, тому що я дуже великий проміжок часу провела закритою вдома через брак, через неможливість, вірніше, виходити на вулицю. Я вже погано формулюю думки увечері, зараз пізно. Зараз уже 23.20. Стресовий день, але закінчу. Через те, що ми не могли виходити на вулицю, я була закритою вдома. І просто та квартира, вона відчувалася, наче це моя опора. Те, що завжди зі мною, в кожному дні. І зараз при переїзді є трохи відчуття, що я втратила цю опору. Але я зараз активно працюю над тим, щоб перестати спиратися на зовнішні фактори. Тому я сподіваюся, що у мене вийде переключитися і влаштувати життя інакше. Зараз тут трохи прохолодно. Ну, як трохи. Було зараз рівно 20 градусів. У нас було десь 23, 22,5, 22 після того, як включили опалення. Але різниця в тому, що ми зараз на першому поверсі, а там були на 11-му. І будемо грітися. Будемо грітися. Ну що ж, ось так ми залишили квартиру, коли їхали пару днів тому. Ну що, штори завжди зачинені. Скажу чесно, емоції просто переповнюють. Я навіть не знаю, які емоції більше переповнюють. Позитивні чи негативні емоції. Тому що просто в цій квартирі у нас відбулось багато чудового. Ми ж тепер переїхали, це перше наше зйомне житло в Литві. Тут, можна сказати, в цій квартирі жила, народилась наша донька. Але потім дуже багато негативних речей в цій квартирі відбувалося. Ми дізналися про діагноз. Ми дуже довго не могли виходити. І просто коли розумієш, що ти маєш зараз, і те, що ти тут сидів на дуже високо, без нормальної змоги вийти, просто розрив стереотипів, розрив всього, і чесно, я навіть, мені тяжко сказати, які емоції передують, позитивні чи негативні. Так, звісно, це так, звісно, це рух вперед. Він мав відбутися, він відбувся. Чесно, навіть не знаю, що сказати. План на сьогодні
це поставити прання, які тут речі, щоб не возитися, щоб там, як то кажуть, в новому житлі не ставити прання, не займатися цим. Тому що я все одно ще буду завтра повертатись, можливо, післязавтра я заберу ці речі. Поставити прання, випрати все, прибрати все, приготувати все, щоб було все чисто для того, щоб здати квартиру. По максимуму прибрати і забрати всі решту речей, які ми до сих пір не забрали. Тому ось такі справи. Зараз піду зі всім розбиратися, розгрібатися. Ой, і потім, якщо щось не хлине, щось зможу розказати, тоді розкажу, бо зараз емоції просто переповнюють і нема слів. Тому дивіться, як це буде відбуватися. Це наш балкон. І в нас на балконі були завішені вікна. Тому що в нас тут сонячна сторона. Постійно світило сонце нам в вікна. І це, можна сказати, для цієї квартири такий торжественний момент зняття всього цього. Я не знаю, ці я залишу, якщо захочуть власники залишать, якщо ні, то знімуть. Але не знаю. Ось так. І ще одна така мить у нас на кухні. Висіло полотенце завжди, щоб не було дуже ярко. Це дійсно. Та сама, одна з тих самих митей. Продовжуємо прибирати, вже в залі, можна сказати, пропилососили. Він пропилососив, я вже пропилососив. Зараз ще це коврик наш заберу. Хочу тумбочку віддвинути і знизу там теж пропилососити, щоб нічого не було на балконі трішки згодом. Загалом тут. Тут вже все поставив. Ось такі, в принципі, все готово. На кухні займаюсь, складаю все, прибираю, мию. Мою ось цю мікрохвильовку зараз буду мити всередині, мию її зверху. Ну, знаєте, тут коли готуєш, щось все летить наверх. Ось зараз мікрохвильовку ще зверху, ще раз протру, щоб вона була, ну, трішки мені не подобається, щоб вона була хороша. Мікрохвильовку протру. Плитка тут, от з плиткою тяжко. Вона тут вся потріскана, тут. Господи, це я зараз приберу. Тут потріскана, господи, ще десь я бачив, і тут вона між швами вже ніяка, і мені так не хочеться чіпати. Її треба помити, але мені так і не хочеться чіпати, бо вона вся гуляє, і мені страшно, я наче витирати, і тут вже почало відслоюватись оце. З цієї сторони теж ця плитка, вона вже, якщо подивитися, отако подивитися, вона крива. Ось тут ось виступає, і там вона теж вона йде нерівно. От якщо тако взяти, не знаю, на камері не видно, але ось тут дуже добре видно. Бачите, от мені і страшно чіпати. Якщо я зараз почну мити, не дай Бог, надавлю більше, вона просто впаде. Ми і так ходили біля цієї плитки, ну, взагалі ніхто біля неї не ходив. Навіть дитині забороняли сюди підходити, тому що, ну, не дай Бог. Сьогодні купили. Саша купив чіабату. Я дуже люблю. З супчиком. Я її погризла, як в дитинстві. Сьогодні був перший повний день перебування в новій квартирі. І це було прям морально важкувато. Через стрес, який ми переживали до цього, пов'язаний з цим переїздом, з прибиранням в тій квартирі,
з наведенням порядку тут. Ми все ще підлаштовуємося під нове житло, і плюс є постійна проблема з судомами. Це дуже нервово. І сьогодні ця втома, вона якось прям вилізла. І це ще не кінець. Завтра Саша їде, завтра-післязавтра, прибирати на попередню квартиру, щоб її здати. Ключі. Я буду одна з Петрою. А там уже і навчання у мене починається, лекції. Я не знаю, коли я відпочину. Сподіваюсь, відпочину. I'm so